вони потребують п'ятиденного лікування, п'ятиденного, потім два дні перерви і повторні посіви калу, ну, на то, щоб знати, чи людина не носить з собою ту сальмонеллу, розумієте? Ну, так що це так буде, і ми їх виписувати нікого не будемо. Легкі форми у більшості, 4 середньо важкі, із них 4 дітей.